вас в чаті. Я перепрошую, звідки ви все завжди знаєте? Я прошу повідомити джерело. Ваші колеги про це стверджують. Говорять, що пан Бужанський за вас вступився після того, як Лерос лайкою до вас звертався. Чи справді це так? Ну що вже говорити, я така, що я ніколи не буду приховувати, я б сама, звичайно, ніколи цього не розповідала, це справді має місце у нас в чаті, чомусь деякі колеги думають, що це дозволено, а я не можу собі цього дозволити, я попросила, щоб він сьогодні прийшов і попросив вибачення, тому що лайкою не дозволено розмовляти нікому, тим паче до жінок, тим паче, коли ви пам'ятаєте, ми тільки вчора носили щодо насилля і так далі. Я не з цукру, я нормально до всього відношусь, знаю, що буває теж часто неправа, але ніколи собі не дозволю ані до жінки, ані до чоловіка в такий спосіб звертатися. І, звичайно, коли про це дізналися мої сусіди і справа, і зліва, і таким чином проявили свою емоцію, вони просто попросили, щоб він вибачився, і не більше. А за яке питання? Що саме ви обговорювали? І чи він переходив там танцерну лексику, як ви звернули? Ні, просто пан Гео має своєрідне почуття гумору, я так думаю. Я все-таки списую це не на брак виховання, не на брак, напевно, освіченості чи якогось розуміння, куди він потрапив і так далі, а все-таки на специфічне почуття гумору, коли він може собі неодноразово дозволити до колег по фракції говорити матом там або ображати, і не тільки. І на ток-шоу ми знаємо, що він часто дозволяє собі. А ми не хочемо, щоб так відбувалося. Ми хочемо, щоб були рівні правила, які будуть для всіх одинаковими. Звичайно, бійки, і я переконана, що його ніхто не бив. Це просто було наполегливе прохання. Будь ласка. Через що?